У Міжгірській ЗОШ перших-третіх ступенів номер 1 невдовзі з'явиться новий сучасний спортзал. Тут уже утеплили фасад та завершують внутрішні роботи. Спеціалісти демонтували частину існуючих конструкцій, надбудували другий поверх та розширили зал для спортивних змагань із влаштуванням глядацьких трибун. Ще рік тому тут була одноповерхова споруда, ігровий зал, який мав розміри 12 на 24. А зараз, бачите, розміри набагато більші. Сам ігровий зал має розміри 20 на 30, два поверхи. Тобто зміни сталися надзвичайно великі. Споруда вкрай потрібна, і ми раді, що вона найближчим часом буде введена в дію. У спортзалі функціонуватиме тренажерний зал. На другому поверсі додатково облаштовується зал для хореографії та гімнастичну кімнату. Це довгоочікуваний об'єкт, який дасть радість дуже великому кількості наших діток, молоді і навіть дорослого населення, які професійним спортом або аматорським займаються. Я дуже велике спасибі висловлюю всім, хто долучився до цього, на Міжгірщині мега-об'єкту, тому що це на сьогоднішній день запускається об'єкт номер 1 на Міжгірщині, в Міжгірській громаді. Цей проєкт був нами ще, будучи в районній раді, спроєктований у 2017 році, пройшов державну експертизу, а знайшов фінансування тільки із приходом такої великої грандіозної програми, як «Велике будівництво». Реконструкція одного з найбільших шкільних спортзалів Закарпаття вже на фінішній прямій. Реалізувати проєкт удалося завдяки президентській програмі «Велике будівництво». Цей об'єкт фінансований за рахунок програми президента «Велике будівництво». Об'єм коштів, який був витрачений на реконструкцію даного об'єкту, складає з 18 мільйонів гривень. І дофінансування відбулося за рахунок коштів місцевої громади близько 6 мільйонів гривень. Цей заклад є унікальний тим, що в Міжгірській громаді він буде використовуватися як учнями шкіл, так і дорослою частиною громади для тренування та участі у спортивних іграх. Адже для нашої молоді спорт – це розвиток і це перспектива майбутнього нашої нації. Розвиток та підтримка спорту – це важливе стратегічне завдання кожної держави.